15 мільйонів гривень – така сума одноразової грошової допомоги від держави родинам загиблих військових. 1/5 відразу виплачується, решта – рівними частинами. Протягом 40 наступних місяців особам, які мають на це право, і визначаються комісією при Міністерстві оборони. До зміни 714-ї постановою, яка внесла зміни у два піднормативні акти, які я вже називала, це 168-ї постанови і 975-ї постанови, чітко було розмежування. 168-ї постанова – це загиблі, і там був розмір одноразової грошової допомоги 15 мільйонів, 975-та – це померлі особи. Померлі, відповідно, від захворювань, отриманих під час проходження військової служби. То зараз рішення щодо розміру грошової допомоги належить виключно комісії при Міністерстві оборони України. І, відповідно, розмір грошової допомоги визначається комісією при Міністерстві оборони України. Коло осіб, які мають право на отримання грошової допомоги, розширене на законодавчому рівні. Зокрема, це діти. Проте за умови, що факт цивільного шлюбу підтверджено рішенням суду. І ще одна категорія, визначена законом, це утриманці. Сюди входять всі особи, які мають право на пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Тобто, якщо утриманцю призначається пенсія, відповідно, він має право і на отримання одноразової грошової допомоги. Ну і, звичайно, якщо є підтверджено утримання, рішенням суду підтверджено, що ця особа дійсно перебувала на утриманні загиблого чи загиблої, і їхня матеріальна підтримка була єдиним джерелом для існування або суттєвим джерелом для існування цієї особи, то така особа є також категорія утриманець. Заява на призначення допомоги подається особисто або представником заявника. Це стосується неповнолітніх дітей та недієздатних осіб. За дорученням подавати її законом не передбачено. Термін для реалізації права на виплату встановлений державою до 3 років з моменту загибелі військового. Звертатися можуть рідні за одним і тим же загиблим, як за кордону, так і з різних регіонів України, за місцем проживання у найближчому ТЦК. Дія не поширюється на осіб, якщо смерть військовослужбовця пов'язана через вживання алкоголю або вчинення ним адміністративного чи кримінального правопорушення. Тому дуже важливо при отриманні документів з військової частини ретельно вивчати, і матеріали розслідування мають дуже велике значення щодо права на отримання одноразової грошової допомоги членами сімей. Набули чинності інновації у законодавстві щодо адресата одноразової виплати. Відтепер військові мають право обирати особу чи кількох, які отримують її у разі його загибелі. Перелік вказується у розпорядженні, яке залишається у військовій частині і завіряється її командиром або нотаріусом, зберігається у особовій справі. Це абсолютно новий документ. Він має, військовослужбовці мають право його подавати. З 29 березня поточного року це були внесені зміни. І, відповідно, можуть подавати всі члени сім'ї з того кола, яке було названо, крім осіб, які являються громадянами Російської Федерації чи Білорусі. Ось, і крім осіб, які засуджені за державну колабораційну діяльність або за пособництво державі-агресору. Формується легко та швидко витяг у дії. Попри те, що військовий має право вирішувати долю допомоги після своєї смерті, законодавець передбачив соціальний захист вразливих категорій. Незалежно від того, як він розпорядиться, право на отримання 50% належної їм грошової допомоги, яка розраховується з того принципу, наприклад, якби не було розпорядження, то вона би була їм призначена в конкретному розмірі. І от 50% з цього конкретного розміру, незалежно від наявності розпорядження, мають малолітні, неповнолітні, повнолітні діти, якщо вони визнані непрацездатними, тобто мають інвалідність, непрацездатна вдова, вдівець, непрацездатні батьки. Також можна відмовитися від допомоги, наприклад, батьки захисника, дружина тощо. Проте це треба оформити нотаріально. І важливо, не на чиюсь користь, а ці кошти будуть розділені рівними частинами на решту осіб, які мають право на отримання цієї виплати. Для отримання допомоги треба зібрати пакет документів. Заява, документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть. Є копію лікарського свідоцтва про смерть. Це документ, який видається судово-медичною експертизою, в якому чітко вказана причина смерті.
Ось, значить, документи, що підтверджують родинні стосунки. Ну, тут може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, згода на обробку персональних даних обов'язково. І витяг з дії, що ми говорили про несудимість. Картка реквізитів рахунку банку, на який мають поступати кошти. Якщо людина хоче надати відмову, обов'язково має бути відмова завірена нотаріусом. Ну і якщо є якесь рішення суду, яке має вплив на призначення одноразової грошової допомоги, відповідно, такий документ також обов'язково додається. До цього пакету документів РТЦК у свою чергу додає витяг з наказу про виключення військовослужбовця з списків особового складу, відповідно, грошовий атестат, сповіщення членам сім'ї, матеріали розслідування. Від 2 до 5 місяців, як правило, триває процедура оформлення документів. ТЦК допомагають і відповідають за технічний збір інформації та відповідних документів. Виникають інколи проблеми з помилками в документах актів цивільного стану. Також бувають документи, які видані СРСР на російській мові. Вони потребують в деяких випадках перекладу на українську мову, коли стосується прізвищ. Також апостилювання документів, які видані на іноземних мовах. В принципі, вони потребують нотаріального перекладу. Це все займає деякий час, і кожна ситуація є дуже індивідуальною. Немає конкретної, знову ж таки, цифри півроку, чи рік, чи 2 місяці для видачі першої грошової допомоги. Комісія при Міністерстві оборони розглядає кожен випадок індивідуально, враховуючи дані повного розслідування і приймає рішення про виплату допомоги.